За результатами проведення аналізу дорожньо-транспортних пригод було встановлено, що на даному перехресті за 2,5 роки було скоєно 9 дорожньо-транспортних пригод, в тому числі з матеріальними збитками, у яких одна особа загинула. За результатами цього аналізу було подано пропозиції до Тернопільської міської ради щодо внесення змін на даному перехресті. Було розроблено організацію дорожнього руху та погоджено її відповідно з Національною поліцією. Після чого на даному перехресті було змінено організацію дорожнього руху, а саме нанесено подвійну суцільну лінію дорожньої розмітки та поставлено відповідні дорожні знаки, які дозволяють виїзд з вулиці Глиняної на Бандери тільки правоповоротнім. Я би так сказав, що це покращило і забезпечило безпеку дорожнього руху на даному перехресті, оскільки дорожньо-транспортні пригоди стаються не через зміни організації дорожнього руху, а через недотримання та порушення правил дорожнього руху. Станом на сьогоднішній день зміни в організації дорожнього руху по вулиці Татарській зараз пропрацьовуються з патрульною поліцією спільно з Тернопільською міською радою. Визначаються, які необхідно першочергово взяти заходів на даній ділянці вулиці для того, щоб її перевести з односторонньої в двосторонню вулицю з двостороннім рухом. Зараз ми над цим питанням працюємо, я думаю, найближчим часом це питання буде вирішено. Близько місяця тому було проведено нараду спільно з Тернопільською міською радою, де якраз підіймалося це питання і пропрацьовувалися заходи спільно з проєктантами, що необхідно передбачити, які знаки, яку розмітку і на якій ділянці.